Всім привіт! Вітаємо на каналі компанії «Зброя». І сьогодні буде цікаво як новачкам, так і поціновувачам пневматичної зброї, тому що ми поговоримо про пневматичні гвинтівки виробництва компанії «Ecol Valtran». Компанія «Зброя» є офіційним представником цієї компанії в Україні, тому раду запрошуємо вас познайомитись з декількома яскравими представниками цього сімейства гвинтівок. Цю беру, цю беру. І розпочинаємо сьогодні знайомство з пружинно-поршневої гвинтівки Ecol Thunder M. Це переламка, яку оснащено газовою пружиною. Гвинтівка легенька, вага складає 2 кг 700 грам, загальна довжина 1 метр і майже 15 см, ложе виготовлено з пластику. Приклад типу скелет, має напівпістолетне руків'я, яке забезпечує комфортний хват, комфортну роботу зі спусковим гачком і з механічним запобіжником. Приклад оснащений регульованою за висотою щокою. До речі, про що в назві самої гвинтівки свідчить наявність літери М. Тепер щодо експлуатації. Гвинтівка оснащена газовою пружиною. Якщо ресурс звичайної сталевої пружини складає 2-2,5 тисячі пострілів, то така пружина відпрацює 10 тисяч пострілів, ви її дозаправите самостійно, відстріляєте ще 10 тисяч, а потім ще 10. Загальний ресурс складає понад 30 тисяч пострілів. Погодьтесь, різниця колосальна. Як наслідком маємо ще одну перевагу роботи газової пружини. По-перше, вона створює значно менші вібрації під час пострілу і забезпечує плавніший хід спускового гачка. А це спрощує обробку пострілу і ви можете легше поцілити складнішу мішень. Цікавості стрільбі додає можливість встановити сюди оптичний приціл на кріплення типу ластів Ченхвіст і стріляти значно далі, адже газова пружина забезпечує чималу енергію кожного пострілу. Власне, це основне. Наостанок додамо, що в базовій комплектації гвинтівку оснащено механічним прицілом типу мушка цілих зі світлонакопичувальними елементами, можна стріляти в сутінках. І ще одна зручна опція – на прикладі є отвір для фіксації ременя, але тільки на прикладі. Так, ну тепер знайомимося з PCP-гвинтівками Ecol. Гвинтівки з попереднім накачуванням – це умовно нове покоління пневматичних гвинтівок, які за своїми технічними характеристиками і зручністю стрільби значно переважають над класичними переламками. Всі вони є багатозарядними, енергія пострілу забезпечує стиснене повітря, яке накачується в повітряний резервуар до рівня 200 атмосфер. Розпочинаємо знайомство з гвинтівки Ecol ESP-2450, PCP-гвинтівка. Її вага зменшена до 2,5 кг за рахунок пластикової ложі. Приклад має регулювання за довжиною, щоку можна регулювати за висотою. Довжина нарізного ствола складає 275 мм, ствол має 10 нарізів. Об'єм резервуара складає 105 кубічних сантиметрів, робочий тиск 200 атмосфер. Зверніть увагу, манометр розташовано з боку цівки цієї гвинтівки, і хоча шкалу проградуйовано до 250 атмосфер, накачувати його слід до 200 атмосфер. Не перебільшуйте це значення. Це прямоточна гвинтівка, енергію кожного пострілу ви можете регулювати за допомогою цього гвинта в діапазоні від 5 до 18 джоулів. Повертаючи його, ви відкриваєте чи закриваєте пропускний канал, відповідно, таким чином регулюєте порцію повітря для кожного пострілу. Для того, щоб заправити цю гвинтівку, повертаєте кришку на повітряному резервуарі, відкриваєте заправочний порт і за допомогою латунного швидкозйомного штуцера, який йде в комплекті до цієї гвинтівки, до речі, накачуєте повітря від ручного насосу, балону високого тиску або від компресора. Ця гвинтівка багатозарядна, в комплекті до неї йде два магазини закритого типу на 14 куль кожен. Зараз покажемо, як її спорядити. Для того, щоб спорядити гвинтівку, спочатку треба розблокувати замок, який запобігає самозведенню затвору під час пострілу. Магазин вставляємо з правого боку гвинтівки. На корпусі магазина ви бачите паз, який треба зіставити з прорізю в корпусі гвинтівки. Повернути затвор в початкове положення ми зараз не можемо, оскільки магазин пустий і отвір подачі кулі закритий. Так, споряджаємо цей магазин. Для того, щоб його спорядити, верхню прозору кришку за напрямком стрілки повертаємо на один повний оберт. І зі зворотнього боку відкривається такий отвір, куди треба спорядити одну кульку юбкою всередину магазину. Тепер перевертаємо його. Ця кулька фіксує коліщатку. І тепер, перевертаючи щоразу цю накладку на одну наступну позицію, споряджаємо сюди кульки вже як нам звично, верхівкою всередину магазину. І так далі.
Пістолет на руків'я забезпечує комфортний хват і хорошу роботу зі спусковим гачком. І виробник подбав про вашу безпеку, зробивши досить тугий запобіжник. Зробити помилковий постріл буде складно. Щодо комплектації гвинтівки. Її оснащено саунд-модератором, який встановлений на різьбу, його можна зняти і поставити сюди механічний приціл з комплекту гвинтівки. Механічний приціл оснащено світлонакопичувальними елементами, можете стріляти в сутінках. І так само виробник подбав про те, щоб сюди можна було встановити оптичний приціл. А для тих, кому 105 кубічних сантиметрів буде замало, рекомендуємо Ecol ESP3450 з об'ємом повітряного резервуара 160 кубічних сантиметрів. Вся решта характеристик така сама, комплектація така сама. І ми не забули про пошановувачів класики. Знайомимо вас з гвинтівкою Ecol ESP4450. В ложі Монте-Карло, з регульованою за висотою щукою. Вага гвинтівки складає 3 кг 200 грам. Довжина ствола складає близько 500 мм. За рахунок того, що повітряний резервуар тут збільшено до 260 см кубічних, а робочий тиск такий самий, максимальну енергію пострілу збільшено до 25 джоулів. Решта комплектації така сама, її також оснащено саунд-модератором, і в комплекті йде механічний приціл зі світлонакопичувальними елементами. Так, ну і на відміну від гвинтівок в тактикульних ложах, цю ложу поцівці оснащено планкою Пікатіні для встановлення саморозкладних сошок з комплекту цієї гвинтівки. Фіксується досить просто. І так само, якщо 260 кубічних сантиметрів вам виявляється замало, Ecol про це подбав в моделі ESP1450. Об'єм повітряного резервуара складає 330 сантиметрів кубічних, а енергія пострілу максимально може сягати 30 джоулів. І на сьогодні ми завершимо. Якщо вам вже виповнилося 18 років, будь-яку з цих гвинтівок ви можете придбати в торговій мережі компанії «Зброя». Всі посилання ви побачите під відео. А у мене все. Хай щастить!